Привіт, це Ростислав. Якраз збираюся йти готувати техніку до вебінару. Це буде щось неперевершене. Я впевнений, що ви це знаєте. Я знаю, що ви прийдете на вебінар. Просто хочу наголосити ще деякі маленькі моменти, щоб ви підготували. Ця інформація, яка буде присутня там, ви її не знайдете в інтернеті. Це своєрідний концентрат, який змінить вашу парадигму. Хочу вас попередити, буде шокуючий контент. Я коли дізнався про цей контент, з самого початку моя уява повністю змінилася з харчування до раціонального харчування. Це було своєрідне перепрограмування моєї реальності. Це буде живий вебінар, на який вас запросив, але закритий для інших, де ви зможете задавати ваші запитання та отримати на нього максимально відкриту відповідь. Це щось схоже до приватної розмови. Я дуже готовий на них відповідати, тому що моя місія – допомогти мільярду людей зрозуміти раціональний підхід до харчування. Саме таким чином я зможу допомогти великій кількості людей ознайомитися з раціональним харчуванням, оскільки середня ціна консультацій з супроводом переходить за 255 євро. І для багатьох в приватному форматі це не є доступно. Тому у вас є саме зараз унікальна можливість. Зареєструйте в своєму календарі о 19:00, щоб ви сконцентрувалися і запустились в процес раціонального харчування, бо це в подальшому змінить погляд. Та й не лише ваш, ваша родина, сім'я. Ви будете їм допомагати раціональним підходом, ви будете підтримувати їх більш запалені життя. Новий стимул рости та покращувати свої мрії. До зустрічі сьогодні онлайн, а я пішов готувати техніку.